кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз. А у звільненому високопіллі на Херсонщині правоохоронці і далі виявляють тіла закатованих жителів. На початку листопада у селищі ексгумували трьох убитих чоловіків. Одним із загиблих виявився 22-річний житель, якого з кінця березня розшукували рідні. Окупанти розстріляли його та закопали на городі, начебто за те, що ставив маячки на їхніх блокпостах. Із родичами убитого поспілкувалася Софія Богуцька. На цьому місці похований мій дядько Карпенко Сергій. Йому було 22 роки повних. На старому цвинтарі високопілля з кожним тижнем збільшується кількість свіжих могил. Тут ховали людей, які загинули під час окупації. Окрім того, тут знаходять спочинок і закатовані загарбниками жителі. 12 листопада ми його поховали, знайшли, ми його 4-го нам повідомили. 7 місяців він пролежав в ямі, так би мовити, в братській. Дар'я – племінниця Сергія. Каже, її дядько загинув від рук окупантів одним із перших. Могилу правоохоронцям показав Микола Іванович. Згадую, одного ранку на початку квітня побачив окупантів на своєму городі. Я утром йшов кормити собаку, а вони вже закапували. А що? Ну, та ясно, що. Дідусь каже, кого душогуби там прикопали і гадки не мав. І боявся комусь розповісти, бо жив на вулиці фактично в оточенні окупантів. Окопи ж були, вони позаривали, ну повністю не зарили їх. Просто поприкидали та і все. Родичам було лише відомо, що Сергія з дружиною та сусідом наприкінці березня росіяни затримали. Згодом жінку відпустили. Вона налякана скоро втекла з окупації, а Сергія так і не могли знайти. Їх забрали до Сергія додому обшукувати, бо якоби Сергій ставив маячки, допомагав нашим ЗСУ. Від будинку Сергія до місця його першого поховання 10 хвилин пішки. Хлопця разом з ще одним чоловіком окупанти вбили та закопали на городі місцевого жителя. Тут же поруч потім знайшли і гільзи, тож родичі Сергія впевнені, тут же чоловіків і розстріляли. Як показала експертиза, то вистріли були в грудну клітку і вроді казали, що вистріл ще в глаз. Ну, коли нам показали тіло, то там опізнавати не було, що ми його опізнали за одягом. І ще одне підтвердження, що паспорт в кармані був. Дар'я з родиною після зникнення дядька виїхала з селища. Каже, вже у квітні було відомо про 25 таких самих зниклих односельців. А тих, кого вбивало від прильотів, ховав Сергій, очільник місцевого комунсервісу. Приходилось так, велосипед, візок, покійник і там 2-3 чоловіка, це ми дощ, не дощ, везем, бо треба. Сергій у травні виїхав із високопілля, але вертатися йому з родиною вже нема куди. Так виглядало його обійстя до окупації – з великим будинком, гаражем, баною та басейном. Тепер же – суцільне згарище. Тут був штаб окупантів. Я зайшов у двір, а їх тут було, ну, чоловік 15-16. А хто був саме? ДНРовці і ЛНРовці. Все вже тут розкрите було, двері ж розкриті. Коли я зайшов в хату, то в залі вже лежали, вони спали там одні. Стояли там автомати, там їхні ці боєприпаси. Було бажання таке, знаєте, то взяти. Ну, я знав, що цього не можна було робити. Сюди ж окупанти стягували і вкрадені у високопільців речі. Тому, як покинув селище, чоловік одразу про все розповів українським військовим. І коли ми прийшли, вже був на лінію фронту, де там вже наші військові були, дали нам планшет. Я показав, де наш дім. Де тут штаб, скільки тут людей. До метра їм розказав, бо я бачив, я кажу, якщо у вас є така нагода, дайте, щоб вони тут хоч полягли всі хаті. І з часом сюди таки прилетіло. Сергій каже, хоч і важко на це дивитися зараз, але ні про що не шкодує. Як сюди прильоти були, ось ви бачите, все побите, вони тут, я так надіюся, що тут було їм весело. То ви пожертвували своїм будинком? Розумієте, така ненависть була. Скільки вони зробили тут людям біди, скільки хлопців там повбивали, скільки, ну, дуже, ну, люди ховалися в підвалах, це вже було страшно. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», єдині новини.